Вітаю у Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Вілошева. Земля розбрату. У центрі столиці знову масштабні виступи проти ринку землі. Що вирішили депутати? Демократія прямої дії. У Чернівцях протестують батьки школярів. Чому містяни бояться відправляти дітей на навчання? Чорним по білому у Вашингтоні обіцяють оприлюднити повну розшифровку скандальної розмови Зеленського і Трампа. Чим це може обернутися для Києва? Не Сполучене Королівство. Услід за Шотландією британський Вельс вимагає незалежності. Чи утримає Лондон єдність Україні? Продаж землі відтерміновується. Верховна Рада сьогодні так і не взялася за розгляд земельної реформи, попри намір ухвалити законопроект цього тижня. Монобільшість вирішила зробити паузу, а опозиція гучніше заявити про свої вимоги. Хто за, а хто проти зняття мораторію? Про це далі. Ще напередодні народні депутати планували сьогодні розглядати законопроекти про запровадження ринку землі, та на ранок усе переграли. Монобільшість вирішила взяти час на роздуми. Опозиція ж демонструє свій протест. Ми вимагаємо зняти з розгляду всі без виключення закони про продаж землі і продовжити на один рік мораторій, щоб визначити стратегію держави, як нам бути з нашою землею. Батьківщина, Європейська солідарність та опозиційна платформа «За життя» категорично проти будь-яких земельних ініціатив. Хрен вам, а не земля України. Запомнили? А хто не розуміє по-русски, я переведу. Діть колису, а ви отримаєте, а не землю України. У монобільшості, навпаки, кажуть, як не вони, то хто ж нарешті запровадить нові правила? Наша позиція наступна. Ми повинні розпочати вільний обіг земель сільськогосподарського призначення у 2019 році. Ми розуміємо, що якщо ми не візьмемо на себе політичну відповідальність і не розпочнемо цей діалог в парламенті предметно, ми будемо щороку розповідати, як транснаціональні корпорації хочуть закупити нашу безцінну українську землю. Неможливо в такому брутальному вигляді ламати людей через коліна. Тому що всі громадяни України проти, більшість громадян України проти цього закону. Вони не розуміють, що таке. Вони не знають, яким чином це буде робитись. Повністю закрита була інформація розробки закону. Були відокремлені українські фермери від нього, від розробки. А консультантом був Всесвітній банк. І зрозуміло, що цей закон робиться під міжнародних фінансових спекулянтів. Тому ми будемо проти цього. Слуги народу тим часом кажуть, сьогодні вирішили не розглядати земельне питання, бо спочатку на фракції, на окремому засіданні слід все обговорити між собою. А у залі документ може з'явитися і завтра. Утім, норми законопроекту поки дещо розмиті. Ціна визначається ринком. Насправді так, як і зараз є. У нас от сірий ринок ж є землі, 1 200 000 гектарів вже продано. І там визначається за згодою сторін, тобто ринком. Народ України на референдумі должен прийняти рішення, буде чи не буде продаватися українська сільськогосподарська земля. І тільки після цього будь-яка влада, президент, парламент, Кабмін, можуть приймати рішення о вводі так званого ринку землі. В економічних умовах, в яких зараз знаходиться Україна, відкриття ринку землі, по суті діла, ограбить нинішніх владельців паїв. Тому що вони будуть продавати, наверняка, люди плохо орієнтуються, і будуть продавати дуже дешево. Така земля, як є в Україні, повинна бути дооцінена і стоїть реальних європейських цін, тому що такого качества чорноземів немає нігде. І це в першу чергу. І во-вторую, люди повинні мати можливість, українці, її купити. В нинішній ситуації у українців, навіть у підприємців сільськогосподарських, такої можливості немає, оскільки ресурси кредитні дуже дорогі і доступу до інвестиційним ресурсам немає у українських компаній. Це дві великі причини, по яким ми не будемо підтримувати цей закон. Поки земельні питання на паузі, у залі монотонна робота. Відтак, Рада змінила закон про ринок електроенергії. Щоправда, документ ухвалили у першому читанні.
За – 295. Рішення прийнято. Ми входимо в опалювальний сезон, і деякі теплоелектроцентралі працюють в збиток, на жаль, тому потрібно дати повноваження для уряду, дати повноваження для регулятора, для того, щоб мати можливість встановлювати тарифи, які будуть покривати затрати відповідних теплоелектроцентралей. Натомість парламентарі ухвалили законопроект, через який «Слуги народу» так пересварилися, що аж на поліграф ходили, намагаючись ліквідувати корупційну лазівку у податковому законодавстві. Самі нардепи в монобільшості закидали одне одному корупцію та зарплату у конвертах. Законопроект скасовує електронні майданчики, які слугували посередниками між оцінювачем нерухомості та фондом держмайна. Серед багатьох законопроєктів, які пройшли через наш комітет, цей виявився найбільш складним. Найбільш складним він виявився не тому, що у нас були сумніви, чи припиняти ганебну корупційну схему, що змушувала кожного українця переплачувати 1800 гривень. Суперечки були навколо того, як. Ми пропонуємо напряму отримувати інформацію про вартість майна безпосередньо у модулі, які встановлені у фонді державного майна. Чому в будь-якій країні світу, яка нічого не обіцяла по діджиталізації, а зробила це по факту, будь-хто, включаючи нотаріусів і будь-яку іншу особу, можуть зайти в реєстр і подивитися, скільки коштує майно, скільки ти сплачуєш податків на це майно? Чому у нас це зробили бізнесом? Я сподіваюся, що цим законопроєктом цей фактор буде зупинено. За законопроєкт проголосували всі без винятку фракції – 378 голосів. А от чи знайдуться цього тижня голоси за запровадження ринку землі, залишається під сумнівом. Адже у кулуарах подейкують, що навіть не всі слуги народу готові до зняття мораторію. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко. Подробиці – телеканал «Інтер». Тим часом під стінами парламенту тисячі аграріїв вимагали зняти з порядку денного законопроекти про ринок землі. Чому люди проти, розкаже Даніл Снісар. Дві сцени на одній площі. Зранку під парламентом одночасно два мітинги протилежних таборів. Із майданчиків один одного перекрикують прихильники й опоненти законопроєктів про ринок землі. Навпроти малочисельної акції прихильників продажу землі кількатисячний пікет українських аграріїв прийшли вимагати від депутатів, щоб ці не розглядали законопроєктів про земельний ринок, запропонованих урядом і профільним комітетом. Ми виступаємо категорично проти того, щоб українська земля продавалася або хоча б українські олігархи мали право купувати українську землю. 213 тисяч гектарів в одні руки – це ненормальна норма, і її треба зупинити. Чого ми сьогодні тут і чого ми вимагаємо? Ми вимагаємо скасування всіх земельних законопроєктів. Все цей законопроєкт, він розроблений під олігархів, під іноземців. І ця земля у нас йде. Україна останеться безземельною. І українці остануться. І це дуже велика тривога, за чого ми сюди прийшли. Учасники пікету кажуть, саму ідею земельної реформи підтримують. Запитання до механізмів її реалізації. Оптимальний варіант – це передача земель сільським громадам, тих державних земель, які є. Це залишити частину земель для продовольчої безпеки країни. А, власне, ринок земель приватної власності, тобто це землі, які ми називаємо паями, допустити між учасниками ринку, якими мають бути саме громадяни України. На думку фермерів, від впровадження ринку землі програють і самі власники ділянок. Без контролю вартості паї продаватимуть за безцінь. Головний міф, що земля буде коштувати 10-20 тисяч доларів за гектар. Цінність землі визначається тим доходом, який вона може приносити. На сьогоднішній день цей дохід доволі невеликий. І повірте мені, що слова про десятки тисяч доларів за гектар – це відверта брехня. Насправді пропонують від тисячі до двох тисяч доларів за гектар. Великі крупні холдинги, зарубіжні, які працюють під дахом Міжнародного валютного фонду, будуть отримувати пасивні доходи, а українці не матимуть стратегічного локомотиву, стратегічного ресурсу для того, щоб врятуватися від злизнів і голоду. Конфедерація профспілок України вважає, що українська земля повинна належати або українській державі, або українським громадянам. І це повинен бути ресурс для створення вертикально інтегрованих компаній, як у Китаї, як у інших потужних аграрних, аграрно-промислових країнах. Законопроєктів про ринок землі на сьогоднішньому засіданні депутати не розглядали, та з порядку денного Верховної Ради їх не вилучили. Сьогодні удалось убрати з повістки дня
законопроект о рынке земли. Но завтра эта угроза опять наближается. И завтра они ставят в повестку дня пакет законопроектов о продаже украинской земли. Позиция нашей команды, оппозиционной платформы «За жизнь» однозначная. Сегодня в таких условиях ни в коем случае нельзя продавать украинскую землю. И мы требуем, чтобы только после всеукраинского референдума этот вопрос был вынесен в парламент. Щоб не допустити винесення проєктів закону про землю на розгляд, уже завтра під стіни парламенту аграрії знову вийдуть на акцію протесту. Даніл Снісар, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер». Акції проти відкриття ринку землі тривають по всій країні вже місяць. До мітингів долучилися десятки тисяч людей. Що у запропонованих законопроєктах викликає в аграріїв занепокоєння? Про це у наступному матеріалі. Кому має належати українська земля? Скільки коштуватиме і хто зможе її купити? Ці питання обговорюють не лише в парламенті. По всій Україні прокотились багаточисленні акції протесту. Мітингували уже в 11 регіонах. Представники аграрного бізнесу і селяни паралізували рух транспорту на головних трасах країни. А в Чернігівській, Вінницькій, Одеській, Кіровоградській, Хмельницькій, Тернопільській, Львівській, Волинській, Полтавській та Миколаївській областях. Вимога у протестувальників одна – відкликати законопроекти, які передбачають запровадження ринку землі. Акції відбулися і в столиці. Активісти запевняють, що передчасний продаж сільгоспземель призведе до олігархізації всієї галузі і просто знищить власників малих та середніх фермерських господарств. Аграрії говорять про олігархізацію ринку. В принципі, це не найбільша біда. Право власності везде є, але клімат, инвестиционный, предпринимательская, экономическая свобода разная. Поэтому земля в США стоит дороже. Да? А говорить, конечно, жителям села, что мы сейчас ведем рынок, и у вас земля будет стоить 1000, 2, 3, 5 долларов за гектар, это вранье, безусловно, потому что, чтобы она столько стоила, туда нужно провести дорогу, безопасную дорогу, освещенную дорогу, да? Железную дорогу. Там должна быть социальная инфраструктура. Нападение на фермеров – это повсеместная практика. Да? Они просто ее мало говорят, но она есть в стране. И уж фермеры и крестьяне об этой практике хорошо знают. Та одними протестами не обмежилось. Аграрії направили офіційні звернення керівництву країни з 15 обласних і 64 районних рад з вимогою заморозити рішення про запровадження ринку землі до проведення всеукраїнського референдуму. А те, що суспільний резонанс справді існує, підтвердили в Центрі економічних та політичних досліджень імені Разумкова. Соціологи провели низку досліджень. Згідно з опитуванням, майже 68% українців переконані, що земельне питання має вирішуватись саме на референдумі, а 20,5% респондентів вважають його проведення зайвим. Близько 12% зі своїм ставленням іще не визначились. До того ж, соціологи запитали українців, як би вони голосували, якщо референдум відбувся б наступного тижня. А виявили, що 68% українців проти ринку землі і підтримують впровадження мораторію. За введення земельного ринку 23% опитаних. Є й такі, що не визначились зі своєю позицією. Їх 8,5%. Скандал довкола «Укроборонпрому». Колишньому гендиректорові концерну Павлові Букіну оголосили підозру. У Національному антикорупційному бюро вважають, що чиновник оборонки подав неправдиву декларацію за 2016 рік, а саме забув вказати дві квартири та автомобілі цивільної дружини загальною вартістю понад 13 мільйонів гривень. Як повідомили в НАБУ, розслідування щодо Павла Букіна вели із серпня поточного року. Обрання запобіжного заходу чотирьом чиновникам Міноборони, яких підозрюють у закупівлі бракованих бронежилетів, перенесено. Адвокати Печерського суду заявили про відвід прокурора Миколи Середи через начебто тиск на підозрюваних під час допитів. Суд у проханні відмовив, а після цього юристи подали заяву про відвід головуючого судді. Це клопотання мають розглянути вже завтра.
На Донбасі за добу ворог 5 разів порушив режим припинення вогню. Унаслідок підриву вибухівки поранені 2 українських військовиків. Про це повідомили у штабі операції Об'єднаних сил. На ділянках розведення військ ситуація спокійна. Тривають заходи із демонтажу укріплень, які мають завершитися до 25 листопада. На ділянках розведення незабаром розпочнуться роботи із розмінування. Про це зазначили у штабі. Зелене світло нормандському формату. Усі перешкоди на шляху до зустрічі на найвищому рівні зняті. Про це повідомила Дарка Оліфер, прес-секретар представника України у міській тристоронній групі Леоніда Кучми. Розведення сил в околицях Золотого, Богданівки і Станиці Луганської стало останніми кроками у цьому напрямку. Зустріч нормандської четвірки може відбутися вже наприкінці листопада. І вже сьогодні Білий Дім може опублікувати докладну розшифровку ще однієї телефонної розмови Трампа і Зеленського. Я нагадаю, через один такий дзвінок уже почалося розслідування щодо імпічменту американського президента. Чого очікувати від нових роздруківок? Дмитро Анопченко жде розвитку подій у Вашингтоні. Формально крайнього терміну немає. Дональд Трамп обіцяв опублікувати стенограму, як він сказав, найближчими днями. Втім, джерела в Білому домі дають зрозуміти, це може статися саме сьогодні. Більше того, паралельно президент може зробити ще й важливу заяву з українського питання, тому вся преса сьогодні у режимі підвищеної готовності. Сам Трамп за звичкою розмістив кілька повідомлень про це у Твіттері, і в одному з твітів ось він зізнається, опублікує текст розмови, щоб і далі бути, це цитата, найвідкритішим президентом в історії. Він вважає цей дзвінок, і тут знову цитата, значно важливішим, ніж попередній. І закінчив словами «I'm sure you'll find it tantalizing», тобто ви знайдете це. Ну ось далі, тонкощі перекладу, слово, яке вжив Трамп, можна тлумачити і як бентежний, і як провокаційний. Тож, що він мав на увазі, якою насправді була розмова із Зеленським, бентежною чи провокаційною, поки що знає тільки він сам. Відомо, що чулися Трамп із Зеленським у квітні після перемоги нового українського президента, тобто це був ще й дзвінок вічливості для вітальних слів. Але люди, з якими я говорив у коридорах влади, натякають, що для команди Трампа ця бесіда важлива саме як частина їхньої стратегії захисту під час розслідування щодо імпічменту. Чому саме, ми з вами зможемо прочитати, ймовірно, вже сьогодні. І є ще один цікавий момент, який стосується і цього дзвінка до Києва, і іншого скандально відомого. Мені пояснили, за правилами Білого Дому телефонні розмови першої особи не записують. Працівники Ради національної безпеки мають право їх слухати наживо і робити нотатки про все, що вони вважають важливим. І згодом, ще за часів Обами, почали використовувати комп'ютерну програму для розшифрування голосу, але працює вона так само, як наші з вами смартфони, тобто перетворює голос на розшифровку, не записує і, звісно ж, робить помилки. Тому варто розуміти. Всі стенограми, і перша, через яку стільки галасу, і друга, яку тільки очікують, це не дослівна розшифровка, а, умовно кажучи, переказ, який потім вичитують, узгоджують, доповнюють ті, хто розмову чув. Що сказав Зеленський Трампові, чи будуть нові сенсації? Все це маємо почути вже найближчим часом. Сподіваємося, сьогодні, тож чекаємо. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Поповнення у Верховній Раді, переможець парламентських виборів у 198-му окрузі Сергій Рудик нарешті склав присягу народного депутата і отримав мандат. 2 місяці опоненти, зокрема кандидатка від «Слуги народу» Наталя Дяченко, намагалися оскаржити результати виборів українців, та всі суди Сергій Рудик виграв. Я пройшов достатньо тривалий час для визнання мене народного депутата. Але мої особисті переживання, переживання моєї родини і виборців 198-го виборчого округу – це не така вже велика проблема на фоні тих проблем, з якими зіштовхується багато українців. Ільмі Умєров, ми про нього майже забули, це кримський татарин з хворобою Паркінсона. І таких історій, на жаль, в наш час дуже багато. Я просто прошу пам'ятати про людей, які ніколи не здаються. Із зав'язаними очима протестували батьки школярів у Чернівцях. Кажуть, бояться відпускати дітей у небезпечну школу. Чому влада, за словами учасників акції, заплющує очі на проблеми дітей, розкаже Ольга Паламарюк. Стіни у тріщинах, підлога прогнила, меблі обшарпані. Так виглядає їдальня 4-ї школи в Чернівцях. Ремонт тут не робили більше як 50 років. От, будь ласка, дивіться, от все прогнивши, от, будь ласка, дірки.
Дивіться, дирви в стінах, все сіре, все мрачне, запах неймовірно жахливий. Ярина, мати трьох школярів, розповідає, в таких умовах діти дедалі частіше відмовляються харчуватися. Я сама училась в этой школе. Я закончила в 2003 году. Там не было ремонта с 54 года. То есть уже 55 лет не было ремонта. Условия ужасные. Это очень, я считаю, влияет, во-первых, на здоровье наших детей. А дети – это наше самое ценное, самое родное, любимое. Своїми силами батьки щороку ремонтують підлогу та фарбують стіни, а їдальня потребує значних капіталовкладень. Вентиляція там не працює, замінити треба обладнання та посуд. Допомогти просили міських чиновників, писали проекти і петиції. Та все марно. Тож сьогодні вийшли на протест. Їдальню дітям! Їдальню дітям! Чорні пов'язки – це тому, що влада нас вже багато років не бачить і багато років не чує. Тому що з року в рік вони ніби кошторис є, гроші є, все є, на другий рік буде. Вони нас кожного року годують. Батьків підтримує і директор школи. Якщо подивитися на всі акти перевірки, харчоблок потребує капітального ремонту. І крапка. І це вже на протязі десятків років. Про що можна казати далі? Директор пояснює, на ремонт шкільного харчоблоку потрібно 3 мільйони гривень. Для навчального закладу ця сума непідйомна. Немає грошей і управління освіти. Всі капітальні ремонти, в тому числі і в закладах освіти, виконує департамент містобудівних комплексів земельних відносин. Тому ми можемо тільки просити, клопотати. Єдиний вихід із ситуації, кажуть чиновники, просити про допомогу народних обранців. На засіданні виконкому буду просити своїх колег, будемо звертатися до депутатського корпусу про те, щоб винайшли цих 3 мільйони і обов'язково зробили сучасний харчоблок у цій школі. Чи почують батьків нардепи, стане відомо на наступних сесіях міської ради. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівці. Швидка допомога без колес. На Рівненщині автопарк медтранспорту майже зношений. Карети швидкої допомоги виходять із ладу, коли їдуть за викликом. Які шанси у жителів Рівного дочекатися меддопомоги вчасно, цікавилася Сніжана Сидорук. Оце на фарнері, знизу нема нічого. Все завнило. Нема до чого, не клеї, нічого. Рельбом треба бути. Носілкам 30 літ. Салон прогнив, двері ледь відчиняються. Це єдина карета швидкої у селі Нова Українка. За 15 років він пробіг 700 тисяч кілометрів. Обслуговуємо ми 12 сіл і садові ділянки. Це приблизно 13 тисяч населення. Першого разу не заводиться, по дорозі ламається. Ток пропав на свічі. Отримали виклик, поки завів, поки доїхав, які норми можуть бути. У нас є тут село таке, Різвинка. Там дороги, як після війни. Там навіть 20 кілометрів в час їхати не буде. Старенький УАЗ, як могли, відремонтували водії. Машина вже давно своє відпрацювала. Однак і на таку таблетку чекають хворі. Пацієнти тоді скаржаться, звичайно. А це вже автопарк обласного центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф. Машини тут більш сучасні, але все одно зношені. Тут воно вигнило повністю. Ми чим змогли, тим залатали власними силами, ну, їздить. На балансі центру знаходиться 134 автомобілі, які повинні надавати в цілодобовому режимі екстрену медичну допомогу. З них 60% наявного цього транспорту мають 100% знос, тобто підлягають списанню. Центр обслуговує всю Рівненську область. Щодня більше як 700 викликів. 91 бригада медиків працює і в екстреному, і в невідкладному режимах. 300-тисячне місто цілодобово обслуговують всього 15 автівок, а треба хоча б 24. Це наш зламок. Його ремонтувати немає смисла через те, що він розсипається. Він гнилий повністю, що тут, що спереду, що знизу.
Востаннє спецавтомобілі від держави місто отримало у 2014 році. Відтоді 5 автівок передав благодійний фонд, ще 2 машини виділила держава. Щоб хоча б частково оновити пар швидких, треба півсотні нових карет. Одна така автівка коштує понад 2 мільйони гривень. Проте на це ані в області, ані в міста коштів немає. А гроші з держбюджету затримуються. При потребі десь 200 мільйонів річні, у нас наразі кошторис складає 167 мільйонів. Значить, не вистачає коштів на заробітну плату, на ремонт автомобілів, на спецодяг для медичного персоналу, на ремонт і повірку медичного обладнання. Медики з острахом чекають сезонних захворювань, адже тоді кількість викликів збільшується втричі. Та чи буде на чому виїжджати до пацієнтів? Жителям Рівного лишається сподіватися, що коли вони зателефонують на номер 103, то почують обнадійливі слова. Приїде до вас бригада. Сніжана Сидрук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Рівненська область. Потрапити у кому після перелому. На Прикарпатті чоловік 2 тижні після операції не приходив до тями. Родичі підозрюють, що це помилка анестезіолога. Що трапилося насправді, з'ясовували мої колеги. Без свідомості і на апараті штучного дихання 34-річний Олег Якус в реанімації вже більше 2 тижнів. Дружина Івана розповідає, чоловік, коли гуляв з дітьми, впав і зламав руку. Перелом виявився дуже складним і потребував хірургічного втручання. Олегу провели планову операцію. Був повністю здоровий, у нього ніяких проблем зі здоров'ям не було. Тобто зайшов він операційно своїми ногами, вийшов в стані коми. Нині в чоловіка температура майже 40 та пневмонія. Але що сталося і який точно діагноз, медики відповісти не можуть. Кажуть, аналізи та огляди, які були проведені перед операцією, жодних протипоказань не виявили. Під час самого хірургічного втручання вони теж діяли згідно з протоколом. Ми констатуємо, що є кома 2 на ґрунті дисметаболічної енцефалопатії, під ґрунтом якої є гіпоксія головного мозку. Звідки вона взялася, на сьогоднішній день ми не можемо до кінця встановити. Ми сходимося на тому і консультуємося з фахівцями, що гіпоксія могла бути на введення, можливо, якогось середника, а можливо, це була неконтрольована гіпоглікемія при підготовці до операції. Та рідні Олега винуватять у всьому анестезіолога. Кажуть, той допустився помилки. Залишив чоловіка ще в операційній і не займався виведенням його від наркозу. Медперсонал повідомив, що під час операції, коли вже починали зашивати, він почав приходити до свідомості. Йому просто дали ще додаткову дозу наркозу, яку я не знаю, але відповідно знову людина заснула. Що насправді сталося за дверима операційної, запитати в анестезіолога ми не змогли. Чоловік вже тиждень у відпустці. Втім, його колеги запевняють, операція пройшла без будь-яких ускладнень. Операція була проведена планово, пацієнт обстежувався 4 дні в нашій клініці. Виконана згідно протоколів, в плавному порядку. Жодних ускладнень під час операції не було. Чи припустився анестезіолог помилки, тепер з'ясовують правоохоронці. Родичі звернулися до них із заявою. В поліції відкрили кримінальне провадження через неналежне виконання медиками своїх професійних обов'язків. Якщо провину доведуть, лікареві загрожує до 2 років позбавлення волі. Сергій Ружицький, Жанна Дучак, знову Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Унікальна знахідка угорських істориків. На Закарпатті у церкві знайшли стародавні фрески. Зображення дуже добре збереглися. Чим цінне це відкриття, розкаже Мар'яна Мартин. Вишківському храму більше як 700 років. Науковці кажуть, уперше святиня згадується в одній із грамот угорського короля Ласло IV у 1281 році. Відтоді церкву неодноразово перебудовували. Настінні ж розписи нині цікавлять науковців. Бачимо круги, палаючу зірку, птахи. Це щось все символізує. Це якусь подію може символізувати, але на сьогоднішній час дуже важко розшифрувати ці значення. Наприклад, птахи – це війська зображують. Палаюча зірка – це притаманна для кальвінізму. Із 15 століття храм належить протестантській церкві. Однак цього літа під чаром вапна історик з Угорщини знайшов досі невідомі фрески. Він той знайшов на цьому стіні, іменно відкрив такий маленьке вікно, що показував іменно причастя перше тут.
і відкрив ще одне вікно, той, там, де цілує Христа. То, що чудо у нас, то, що це ніхто не знав. Таємна вечеря, розп'яття Ісуса, воскресіння. Ці зображення свідчать, у храмі, очевидно, молилися й католики. Адже протестанти традиційно не зображають на стінах біблійні історії. Фрески чудово збереглися, а їх появу відносять до 14 століття. Зображення на стінах – це якби Біблія для бідних була, люди не могли читати, писати, а коли священник розказував проповідь, він тоді показав, от яка подія, наприклад, як ми тут бачимо події. Про те, що храм був свого часу католицьким, свідчить і його форма – ротонда. Будівля має дві частини – святилище, де відбувалися меси, та корабель, де збиралися люди. Історики припускають, що стіни так званого корабля – теж розписані у 14 столітті. Однак за протестантськими канонами стіни у церкві мають бути білими. Тому які секрети під шаром вапна? Наразі загадка. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Загострення на Близькому Сході. Ізраїль масово обстрілюють ракетами. Що зараз відбувається в Україні? Про це після реклами.
Вельс погрожує відділитись від Великої Британії. Услід за Шотландією валійський регіон теж розробляє план щодо незалежності. Особливо зараз, напередодні парламентських виборів, ця ідея набирає дедалі більшої популярності. Які перспективи Вельса відколотися від Сполученого Королівства, розповість Світлана Чернецька. Тисячі людей вийшли на марш незалежності Вельсу. За останні півроку відбулося вже три подібні масові протести. Хоча раніше ідея самостійності в регіоні була геть непопулярною. Це найбідніша частина не лише Великої Британії, а й усього Євросоюзу. І живе переважно з їхніх дотацій. Це ніби сон. Бачити стільки люду. Усі вони вийшли на вулиці, бо хочуть незалежності для Вельсу. Я і не вірила, що таке можливо. Воліємо самі керувати своїми справами, а не приймати вказівки з Лондона. Головними ідеологами незалежності виступає партія Плайд Кемрі. Це місцеві націоналісти. В основу своєї передвиборчої кампанії вони ставлять заклик відділитися від Великої Британії та залишитися в Євросоюзі. Це при тому, що на референдумі стосовно Брекзиту 3 роки тому валійці проголосували за вихід із єврозони. Ми не доб'ємося більших благ для нашої нації через Брексит. Вихід із ЄС принесе тільки ще більше зубожіння. Моя робота – переконати людей у тому, що є кращий шлях – не давати владу дискредитованим, некомпетентним і корумпованим політикам у Лондоні, а стати незалежною країною, яка буде рівноцінним партнером у Євросоюзі. Лідер націоналістів ініціював створення комісії з незалежності Вельсу. Експерти та політики мають оцінити, як відділення регіону вплине на його економіку та майбутні зв'язки з Британією та Євросоюзом. Також Плайд Кемрі тісно співпрацює з шотландськими націоналістами. Ті обіцяють новий референдум із незалежності після Брекзиту. Якщо Шотландія відділиться, це спонукатиме до подібного і інші регіони. Переконаний, і англійський націоналізм зросте. Там скажуть, хочемо незалежну Англію. У них 55 мільйонів людей, у нас 3 мільйони. Тож Уельс стане незалежним, хочемо ми того чи ні. І я уявити такого не міг, скажімо, 5 років тому. А тепер це можливо. Брекзит справді став причиною найбільшого розколу у британському суспільстві. Жителі Англії та Вельсу на референдумі проголосували за вихід із ЄС. Шотландії та Північної Ірландії – проти. Останні опитування у Вельсі показали, наразі у Лондона немає причин перейматися. Лише 21% респондентів проголосували б за незалежність на референдумі, а 57% висловилися б проти. Однак рух щодо відділення однозначно набирає обертів. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу Інтер. Французька поліція розігнала каталонських протестувальників, які заблокували головну трасу, що з'єднує Францію з Іспанією. Організатори протесту планували тримати блокаду 3 дні. Як здалися після першої доби, розкаже Олена Абрамович. Головну трасу з Каталонії у Францію мітингарі заблокували ще вчора. Люди розмістилися на прикордонному пункті Ля Хонкера, територію обох країн, повністю заблокувавши рух машин і вантажівок. У руках тримали плакати «Іспанія, сядьмо й поговоримо». За наші права, свободу та самовизначення. Ми довгий час за це боролися і не зупинимося тепер. Хочемо бути вільними, незалежними, мати права. Ситуація складна, та вони мають визнати, що політичні проблеми не вирішують ув'язненням лідерів і розгоном демонстрантів. Треба сідати і говорити. У вівторок зранку французька поліція взялася розчищати трасу. Протестувальники щільно заполонили дорогу. Кілька сотень людей просто сиділи нерухомо. На них пішла стіна правоохоронців. Врешті дорогу розблокували. Офіційний Брюссель ситуації досі не прокоментував. Лише радник Європейського суду в Люксембурзі наголосив, каталонські лідери, які отримали мандат євродепутатів, матимуть імунітет. Влада країни-члена, з якою було обрано депутата Європарламенту, зобов'язана утримуватися від будь-яких заходів, що можуть перешкоджати діяльності цього члена, виконанню його обов'язків. Вона має припинити заходи, до яких уже вдалася, якщо парламент не скасував імунітету.
За словами Мацея Шпунера, якщо Європарламент не проголосував за скасування недоторканності з каталонських євродепутатів, тримати їх у в'язниці іспанська влада права не має. Тим часом парламент автономії ухвалив резолюцію щодо права свого народу на самовизначення. Попри попередження Конституційного суду Іспанії, що подібні документи заборонені. Ні погрози, ні тюремні ув'язнення, ні будь-яке насильство поліції не змусять нас бути покірними. У боротьбі з цензурою ми засуджуватимемо корумповану монархію і будемо повторювати про своє право на самовизначення. Та документ є лише рекомендаційним. Тим часом колишній лідер руху за незалежність Каталонії Карлес Пучдемон переховується від іспанського правосуддя в Бельгії. Екстрадіювати місцевий суд його не поспішає і не вперше переносить слухання цього питання. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Польщі правоохоронці розігнали виступ націоналістів. Марш із нагодою Дня Незалежності країни розпочався у Вроцлаві напередодні ввечері. Та міська рада змушена була його скасувати через антисемітські гасла учасників. Поліція закликала активістів розійтися. Ті відмовилися і застосували петарди. Почалося заворушення. Правоохоронці у відповідь підігнали водомети. Як наслідок, затримано понад 20 учасників. Троє поліцейських зазнали незначних поранень. Учасники акції порушували громадський порядок, тому їхні марші довелося скасувати. Вони ж бурляли в поліцію різні предмети, тож правоохоронці були вимушені застосувати силу. Треба було відновити порядок. Масштабні заворушення у Гонконгу. Вулиці міста практично перетворилися на зону бойових дій. Біля будівлі Китайського університету активісти закидали поліцію коктейлями Молотова. У відповідь правоохоронці застосували слізогінний газ. Затримали 260 людей. Демонстранти наголошують, що не підуть із вулиць, поки влада не виконає їхніх вимог. Серед них відставка голови адміністрації автономії, остаточне відкликання правок до закону про екстрадицію та розслідування дій поліції під час демонстрацій. Ми дуже розлючені діями влади. Вона намагається змінити наше життя. Уряд силкується заглушити наш голос, тому виходимо на вулиці і закликаємо населення Гонконгу до загального страйку, щоб влада більше не тиснула на нас. В Ізраїлі весь день лунають сигнали повітряної тривоги. В частині країни скасовано заняття, закриті магазини. Бойовики ісламського джихаду почали масовий обстріл території країни після ліквідації лідерів-терористів. Більше про загострення на Близькому Сході дивіться далі. Все почалося з точкової ліквідації, точніше, двох. У Газі прямим попаданням ракети був убитий Абу Аль-Ата, командир бойового крила ісламського джихаду. Майже одночасно ракета, випущена з ізраїльського літака, вразила будинок у передмісті Дамаска. Загинув іще один високопоставлений бойовик цієї організації. Ісламський джихад, який вважається куди більш радикальним, ніж Хамас, негайно відкрив вогонь по ізраїльській території. Сирени повітряної тривоги зазвучали по всьому півдню. Від Нетівота до Ашдода обстріляний центр. Над Тель-Авівом і його передмістям перехоплені кілька ракет. Вперше за багато років терористи завдали удару по Модіїну. Це вже зовсім близько до аеропорту. По всій країні терміново розгорнуто батареї системи «Залізний купол». Ця, наприклад, захищає аеропорт Бен-Гуріон. В центрі та на півдні скасовано заняття в школах. Роботодавцям наказано відпустити працівників додому за виключенням тих, хто працює на безперервних виробництвах. Є кілька влучень у житлові будинки. Жителям півдня наказано триматися поблизу сховищ. Восьмирічна дівчинка у Тель-Авіві впала в кому від шоку. За її життя борються лікарі. Армія негайно приступила до обстрілу об'єктів ісламського джихаду і ліквідації його лідерів. Вони зараз ховаються у бункерах на території сектора. Через кордон прямою наводкою б'ють танки та артилерія. Флот блокував анклав з моря і підтримує вогнем дії сухопутних сил і авіації. Должны понять, это террористическая, Хамас – это террористическая группировка. Все, что им нужно, это как можно нарушить нашу повседневную жизнь.
И, может быть, в определенный момент они поймут, что у них тоже живут там люди, и что им тоже хочется продолжать жить. Поэтому мы на это очень-очень сильно рассчитываем. Исламский джихад загрожує відплатою і обіцяє за традицією відкрити ворота пекла. Лідерам Хамас передано попередження через єгиптян не втручатися, або Ізраїль почне вбивати і їх одне за іншим. До вечора армія значно посилила удари по Газі, даючи зрозуміти терористам, що це тільки початок. Антон Готліб, Сергій Услендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Чому у США скасували сотні авіарейсів, як у Венеції дають собі раду під час підтоплення, та як можна постаріти на 20 років за 5 хвилин? Про це і не тільки в нашому огляді. Нельотна погода. Майже 1000 рейсів скасували в аеропортах американського Чикаго через сильні снігопади. У Чикаго випало вже понад 12 сантиметрів снігу. Слідом за снігопадом на жителів штату Іллінойс чекає різке похолодання до мінус 20 градусів. Очікують, що циклон торкнеться сусідніх штатів. Сьогодні, за прогнозами синоптиків, морози дістануться Нью-Йорка і Вашингтона. Жорстка посадка. До закриття аеропорту О'Хара в Чикаго пасажири American Airlines зняли на відео, як їхній літак приземлився на лід. Рейс прямував з Грізборо у Північній Кароліні. Через снігову бурю пілотам довелося довго кружляти над аеропортом. Сісти вдалося лише з другої спроби. Через обледеніння літак довго ковзав злітно-посадковою смугою і зрештою викотився за її межі. На кадрах видно, як на сам кінець крило впирається в землю. Наслідок жорсткого приземлення ніхто не постраждав. А от в Австралії небезпечно гаряче. На континенті продовжують гасити масштабні лісові пожежі. Ліси там палають майже тиждень. Напередодні надзвичайний стан оголосили на сході країни. Стихія вже забрала життя щонайменше 3 людей. Понад 1500 будинків згоріли вщент. З повітря скидають так звані водяні бомби. До тимчасових притулків перебралися тисячі місцевих жителів. У найбільш густозаселеному місті країни, Сіднеї, вівторок оголосили днем катастрофічної пожежонебезпеки. Карнавалу не буде. Венецію затопило. Місцеві та туристи змушені вбиратися в високі рибальські чоботи, аби приміщатися містом. Кілька днів тут тривали зливи. Зранку рівень води сягнув понад метр. Водою з каналів затопило вулиці, кав'ярні та крамниці. Закрито ясла та дитячі садки. За прогнозами синоптиків, вночі рівень води в місті зросте іще більше. 20 років за 5 хвилин Франц Хофмайстер із Нідерландів показав відео дорослішання своєї доньки Лотте. Каже, кадри знімав щонеділі з моменту її появи на світ, а змонтований ролик став подарунком на 20-й день народження. На ньому дівчина демонструє різні емоції та дії, сміється, сумує, їсть, говорить. За 2 тижні незвичне відео на Ютубі переглянули понад 4 мільйони разів. Свій 45-й день народження відсвяткував Леонардо Ді Капріо. За понад 20-річну кар'єру актор зіграв у більш як 40 фільмах. Світову популярність Ді Капріо отримав у 97-му після ролі в «Титаніку». А офіційне визнання – бажану статуетку «Оскар» від Американської кіноакадемії лише 3 роки тому після стрічки «Легенда Гю Гласа». Вже понад 20 років актор активно займається питаннями захисту природи. В 98-му заснував свій фонд з охорони природи та зняв чимало документальних фільмів, присвячених спасінню планети. У Києві відбулися Дні корейської культури. У мистецькому центрі свої експозиції представили відомі корейські та українські митці. За поєднанням культур спостерігали наші кореспонденти. Посуд, ляльки і навіть одяг – усе із крафтового паперу, або, як традиційно його називають, ханджи. Експонати привезли з Кореї спеціально до перших днів корейської культури в Україні. У мистецькому столичному центрі свої роботи представила і українська художниця Зинаїда. Мисткиня поєднала 2 прадавні елементи різних культур – українські орнаменти і папір ханджи. Саме корейська культура зберегла свої давні традиції виготовлення паперу ханджі, з якої я зробила цю витинанку. І саме це мене спонукало зробити цю роботу, тому що я за збереження традиції. Це не моя вже не перша робота. І це серія орнаментів. І, звісно, тут ви можете побачити
пізнаваємо символи з української вишивки. Дні корейської культури в Україні проводять уперше. Тему ханджі вибрали через його унікальну багатовікову культурну традицію. Для корейців цей папір – національне надбання, тож техніку його виготовлення і досі зберігають у секреті. Є такий жарт, що як можна було створити щось, щоб не боялися ні вогню, ні води. І всі думали, що це має бути щось складне, важке, масивне, міцне. І виявилося, що папір ханджі задовільняє всі ці властивості. Насправді ми багато чули, знали про Корею і якісь події відбувалися. Я дуже щаслива, що вони існували і існують, але так масштабно вперше представлена корейська культура і вперше представлений саме папір ханджі в Україні. Звісно, ми плануємо продовжувати і ми плануємо, щоб це був не лише Київ, а й вся Україна. Під завісу програми відбувся модний показ одягу з паперу ханджі. За словами організаторів, наступні дні корейської культури в Україні чекайте в 2020-му. Олена Логінова, Ірина Розова, Олег Невідомський, В'ячеслав Машковський. Подробиці, телеканал «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимо завтра.